Thank you.
з'явився, але про заклади значно більше. Але щоб писати про інші міста Хорватії, про Пулу, який ми тепер перебуваємо, можливо, про Дубровник, хоча Дубровник було б, напевно, про Дубровник пишуть усі, я думаю, але може про Спліт, я не знаю. Тобто хотілося б, звичайно, мати більше хорватських міст у цій книжці. Я це кажу не тільки тому, що зараз перебуваю в Хорватії у ці хвилини, але й тому, що мені страшенно цікава, страшенно десь близька ваша країна, ваша культура, і хотілося б занурюватися в неї глибше. Кружец, кружец, я могу так сказать.
populizma koji se prije svega iskazuju u tom maršu koji thank you.
popolatno, da se ne robi igrače, ostale i dalje do...